Хмельницькі ветерани локальних війн 15 лютого приходять до пам'ятника воїнам, які загинули в війнах на території інших держав, зустрітися з колишніми побратимами та вшанувати пам'ять полеглих. Полковник запасу Олександр Сціборський каже, 22-річним офіцером потрапив на війну в Афганістані. Питань ніхто не задавав, дали команду, ми були під присягою. Така була політична обробка тої голови, що команду дали, є так точно і вперед. Були різні люди, різні підрозділи, є такі, які на своїй шкурі відчули, що таке реальна війна, а є такі, які теж думали, а вдруг щось прилетить. Із його слів, приходить щороку на зустрічі із побратимами. Друзів багато не буває, але загиблі в мене є, і в нас в Хмельницькому, у нас на кладбищі поховані. Навички, і вони пригодилися мені зараз, 14 року я людей на оцю нашу війну з москалями і вшив, і настраював, і відчував це і руками, і кожну клітинку своєї шкури. Є такий навчально-тренувальний центр Хмельницької міської територіальної громади. Наше основне завдання – готувати громадян нашої громади для національного супротиву. Каже, після повернення з Афганістану його мало хто розумів, тому на собі відчув, що таке посттравматичний синдром. В будь-якої людини, яка реально воювала, різниця між цивільним життям і війною – це пропасть. Тому я дуже розумію, що зараз тим хлопцям, які вертаються з ходу, їм треба допомагати. Обов'язково. Хмельничанка Світлана Казакевич розповідає, в Афганістані працювала бухгалтером при військовій частині. Там навіть було 45 градусів. Яйця запросто можна було жарити. Ніякої природи. Піски, афганець називався, той вітер як подує, то приходиш в модель, воно ж зібране, врем'яне таке, дерев'яне. Приходиш, то не відрізняється, де стіл, де кровать. Потрапила за дурної голови. Ніхто ж в воєнкоматі не об'яснив, куди ти їдеш і що ти їдеш. Ну і все, і дуже жалію, я ніби заробила грошей, заробила, що я пільги маю, а здоров'я-то в мене немає. Каже, в Афганістані захворіла на черевний тиф і тепер, як наслідок, купа хвороб. Гепатит С – це розпечені. Голова Хмельницької спілки каже, у більшості спілчан хвороби, які виникли внаслідок участі в бойових діях чи перебування на території інших держав під час війн. У нас інвалідів процентів 40 списка. Это чисто инвалиды, которые уже по инвалидности именно привязаны с войной. Мы обращаемся по короченной программе. То есть человек есть проблема, мы обращаемся, минуя много других инстанций. Олександр Сціборовський каже, участь у локальних війнах – справа професійних військових. Захищати ж Україну мають свідомі громадяни держави. Кожен для себе вирішує. Я думаю, що ця війна, вона так сплотила нашу націю, що хороших людей більше, ніж поганих, і патріотів більше, ніж сачкістів. Нагадаю, війна в Афганістані тривала з 25 грудня 1979 до 15 лютого 1989 року. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.